Ласка, що сталося з Каїром і з босом? Куди вони поділися і кого підозрюєте в зникненні ваших улюбленців питомців? З квартири втекли дві тварини, моїх два коти, які зареєстровані в клубі і являються племінними тваринами, які участвують в племінному розведенні тварин. Вони приймали участь в... Яка порода, скажіть, будь ласка? Порода канадський сфінкс. Сфінкс. Так. Це оці лисі коти, так? Да? Лисі. Да. Скільки такий котик один коштує, плюс-мінус? Старший, ну, десь до 1000 євро, а молодший, він займав призові місця в міжнародних виставках, то його ціна варіює від 3 до 10 тисяч євро. І куди вони поділися, ваша версія? Вони з необережності вибігли з квартири і зникли в невідомому напрямку. Це квартира, що на першому поверсі? Чи... Ні, на другому. На другому. Тобто так. Ви думаєте, що десь зіскочили? Вони, так, з болісничої клітинці собі вийшли, так як канадські сфінкси, вони дуже любопитні тварини, їм все цікаво. І от вони собі з любопитства вийшли погуляти. Це коли було приблизно? Це десь було неділі 2,5 тому назад. Який мікрорайон? Вишенька. Вишенька. Ви шукали їх, якісь вішали оголошення, пробували їх знайти? Вішали... Думали, що може вони самі повернуться? Ні, я не думала, що самі. Ми вішали оголошення, а так як мама не володіє навиками в інтернеті, тому в інтернеті не було надана інформація. Так. Мене на той час в місті не було, тому я активну участь в пошуках не могла приймати. Мама подзвонила, сказала, що коти зникли, так? Ні, мама не подзвонила, мамі не було можливості мені подзвонити, так як в неї зв'язку нема, вона телефоном мобільним не користується. От мене мама вже дуже пожила жінка, і вона не чує і погано бачить. Вона не могла користуватися. Що зараз, яка ситуація, куди така вони могли дітися? Така ситуація, цих котів, я... В на просторах інтернету, Фейсбука, побачила оголошення, так, що на тварин, схожих дуже на моїх, збираються фінансові кошти на їх лікування. Я тут же зв'язалася якоби псевдоволонтером, щоб з нею зустрітися і подивитися, чи це мої тварини. Угу. А фото не було, да, в інтернеті котів? Тільки були, порода, да? Були, але вони неякісні і вони на них не оприділити точно неможливо було. Угу. Але вони дуже схожі, тому що члени клубу почали мені телефонувати і питатися мене, чого мої тварини гуляють по місту, що їх знайшли волонтери. Ви вийшли на цих волонтерів? Я вийшла на волонтерів, так. Ми зустрілися, я надала докази, фотодокази, де ці тварини були в мене на руках. Так. Але волонтер відмовилась приймати ці докази і сказала, що вони її не влаштовують. Сказала, що треба, щоб були якісь документи, свідчення. На слідуючий день я подзвонила в клуб. Я зібрала всіх моїх знайомих заводчиків, які постійно приймають участь так же, як я, в виставках, які знають цих тварин. От, і ми прийшли в клініку, так, щоб надати ці докази і забрати наших тварин. І що? Але Хоткевич, з того моменту, я запропонувала Хоткевичу зустрітися знов в клініці, так як вони там були, знаходились мої тварини. Ну, на нейтральній території смисла я не бачу. Я думала, що мені я надам докази і зразу же Хоткевич... У вас же фотографії з цих переможних чемпіонатів, звичайно, є, звичайно. Звичайно. І в мене є, що вони в мене на руках. І в мене є документи, що вони зареєстровані в клубі, де є родовід, де є всі оціночні листи з виставок. Також прийшли заводчики інші, які приймали разом зі мною участь в виставках, які могли підтвердити, що вони знають цих тварин і що вони готові засвідчити, що це мої тварини.